Ремонт доріг і теплосанація комунальних закладів. В такому напрямку з благоустрою міста Тячева і прилеглих сіл працюватиме Тячівська обласна територіальна громада у 2019 році. Сесія визначилася, що ми будемо працювати по таким основним напрямкам. Це відновлення і будівництво нових доріг в кожному з населених пунктів визначені. Вулиці, які ми будемо ремонтувати, і як тільки це дозволить погода, ми цю роботу розпочнемо. Минулого року вже оновили перший корпус Тячівської загальноосвітньої школи номер 2. У закладі повністю відновили систему опалення, утеплили і зробили більш яскравим фасад. Ви бачите, що будівля побудована в 1927 році. Це трошечки незручно для нас, але намагаємось створити комфорт, належні умови для учнів. Заміна всієї системи опалення, батареї, труби, ну все. Так само теплим і затишним став Тячівський заклад дошкільної освіти номер 1. Відколи в Тячеві заснувалася громада, у нас відбулися грандіозні переміни. Заміняли опалювальну систему. Це новий котел на пелетах, це нові батареї європейського зразка. Дитячий садок може похизуватися новими безпечними меблями для малечі і новою постільною білизною. Тепер дітлахи у садочку почуваються комфортно і затишно. Також в планах на цей рік зробити ремонт другого корпусу Тячівської загальноосвітньої школи номер 2. У будівлі зараз навчається 150 учнів початкових класів. Ремонт корпусу номер 2 – це перше чергове завдання на цей рік. Крім того, реконструкцію і утеплення планують провести у школі в селі Руське Поле і у дошкільному навчальному закладі номер 5 міста Тячів, повідомив Іван Ковач, тячівський міський голова. Виготовляється документація, не знаю, може на сьогоднішній день і виготовлена вже, буде проводитися зовнішнє утеплення, фасади. Ну, це все буде упорядковано, я так думаю, це обов'язково, бо в нас, коли планують, значить це роблять. З моменту утворення Тячівської обласної територіальної громади дошкільним навчальним закладам приділяють дуже велику увагу, говорить Тетяна Цебера. Всередині в нас взагалі все зроблено, отеплення, замінено всі радіатори, труби, санвузли відповідно. За рахунок вкладення коштів у ремонт і теплоізоляцію вищезгаданих закладів, витрати на отримання цих будівель значно зменшуються, повідомив нам Іван Ковач. Я назвав цифру 20. Є такі об'єкти, де ми зекономили навіть 30%. В витратах на утримання цих закладів. До 2020 року планують закінчити ремонт і утеплення практично усіх комунальних закладів Тячівської громади. Зараз на черзі відновлення і благоустрій мікрорайонів. До благоустрою прибудинкових територій входить і обладнання пішохідних доріжок, під'їздів, входів в під'їзди, заміна дверей. Жителі міста Тячів кажуть, що за останні роки у місті зроблено надзвичайно багато. Дії з впорядкування і благоустрою міста досить помітні. Серед побажань на майбутнє – відновлення доріг. Центр приведений порядок. Мусор вбирається постійно у нас. По вулиці Вайди тротуарні дорожки проклали перед спортивною ареною також. Тротуари у нас красиві, вже дороги хотілося, щоб краще було в Тячеві. Відколи я тут живу, це вже 5 років, досить гарне місто стало, дороги дуже хороші, кожен рік все краще доріг. Багато дитячих майданчиків, це дуже добре.